Персик разбирается с инструментом. Куда ты залез? Лазит. Ось, на. Целый ящик. Не-не-не, то не на. Все, все, фронт работы, все, все. Все для тебя, все для тебя. Работай. Да-да-да. Не понял. Тільки тебе відігнав, закрив, ти зразу кусатися. Вперед. Работать. Все твоє. Ага. Що таке? Правильно, треба зверху починати. Або знизу. Правильно. На ліса треба вилізти. Подати інструмент. Подати інструмент. Будеш працювати? Да, тут ще один ящик. Ні, ну і в баню ту роботу, правильно. Чого ти б'єшся?